В Запоріжжі вже почали прикрашати бульвар Шевченка до Нового року. Про те, як незабаром виглядатиме центр міста, розповість Маргарита Безбородова. Співробітники комунального підприємства «Запоріжміськсвітло» почали роботи на бульварі Шевченка. Розповідають, скоро тут засяють сотні метрів гірлянд. В даний момент виконуються роботи по монтажу новогодніх гірлянд на арках, установлених раніше на бульварі Шевченка. Это арки, которые состоят из каждой из 20 конструкций. На них будет вывешено там порядка 200 метров гирлянд вдоль арки. На одной арке это будут желто-белые гирлянды, на другой RGB-технология, там цвета будут постоянно меняться. Володимир Тищенко звернувся до городян з проханням не намагатися відірвати собі шматок гірлянди. По-перше, це зіпсує композицію, а по-друге, такі електричні сувеніри можуть бути дуже небезпечними. Через дії вандалів комунальникам доводиться постійно поповнювати арку новими гірляндами. Арки будуть такі ж, як і в прошлом году. Також будуть встановлені новогодні композиції, там мішка, йолки, олов, всі їх, мабуть, пам'ятають, і буде красивий світовий фонтан. Постоянно обривають гірлянди, вредять, ну, ми це оперативно устраняємо. Локація з арками вже встигла набути слави одного з найкращих місць Запоріжжя для святкових фото. І співробітникам комунального підприємства «Запоріжміськсвітло» є чим порадувати користувачів інстаграму. Роботи планують завершити вже в неділю. І запоріжці знову зможуть насолоджуватися святковою атмосферою в центрі міста.